Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитеся «Момент істини». І сьогодні говоритимемо про жінок, про їхні можливості реалізації як в політиці, так і в бізнесі. Гостею нашої студії є Лілія Брухнова, депутатка Хмельницької обласної ради, голова депутатської групи «Рівні можливості». Пані Лілія, я рада вас вітати в нас у студії. Добрий день. І от, власне, давайте розпочнемо все ж таки нашу розмову з того, наскільки жінки сьогодні представлені у радах всіх рівнів на Хмельниччині, зокрема, і якщо маєте дані по Україні, то ще й озвучимо ці цифри. Якщо брати українські масштаби, то, звичайно, почнемо з Верховної Ради. Представництво на сьогодні більше попередні з іншими роками. Воно становить 12%. Але це, насправді, дуже маленька частка того, яку роль відіграють жінки як в політичному, так і в соціально-економічному житті нашої країни. Адже це 50 і навіть більше відсотків населення нашої країни. А уявіть собі, тільки 12% із них в Верховній Раді. Але міжфракційне об'єднання «Рівні можливості» в Верховній Раді робить все для того, щоб не те, щоб популяризувати, щоб на сьогодні от то гендерне квотування, воно не було трендом, а воно було аксіомою, яка не потребує ніякого доведення, а щоб розуміли, що жінки йдуть на рівні з чоловіками в різні виборчі кампанії, так. І щоб жінка розуміла, що вона має займати активну позицію. Адже вона не тільки берегиня своєї сім'ї, а й тої частинки суспільства, де вона проживає. А от з вашого власного досвіду, чоловіки якось ставляться, можливо, зверхньо до жінки у політиці, до жінки на керівній посаді? Я можу говорити про власний досвід, то щодо мене жодного упередження або якогось такого негативного ставлення зі сторони чоловіків, як в обласній раді, так і керівником я є комунального закладу обласної ради, я жодним чином не відмічала. Біля мене постійно рівні партнери, які готові на паритетних умовах слухати мою думку, яку я доводжу, або доказувати свою. А от якщо ми порівнюємо так досвід європейських країн і, власне, Україні, от які щаблі варто ще пройти нашому суспільстві для того, аби все ж таки досягти отієї гендерної рівності у суспільстві? Ви знаєте, ми повинні враховувати, звичайно, досвід світовий. Але давайте не забувати, що у нас є також свій власний досвід хороший. В 1985 році, коли ще був Радянський Союз, ми мали в Верховній Раді Радянської України на той час дуже хороше представництво. Ми мали, якщо я не помиляюсь, 30% представниць жіночої статі тоді в парламенті. Але вже до 91-го року і вже в нашу незалежну Україну ми бачимо такий негативний, негативний показник. Тенденцію таку своєрідну. Так. Тому, в принципі, у нас є своя історія. Звичайно, історія Західної Європи, а саме Північної, нам говорить про те, що там, де представництво жінок більше, там ми маємо хороші досить успіхи соціально-економічного становища кожного члена суспільства. Це Норвегія, це Швеція, Фінляндія, то всі північні країни нашої Європи, де дуже великий відсоток представлений жіноцтва в парламентах різних рівнів. Тобто, власне, можна говорити про те, що жінки більш гостріше відчувають оту потребу ту чи іншу суспільства, ніж чоловіки? Ви знаєте, я би сказала так, що в кожного є певний світогляд і своє бачення. Нас чомусь так привчили, що якщо брати точні науки, механіку і інші, то там краще розбираються чоловіки. А що стосується освіти, охорони здоров'я, то там краще розбираються жінки. Ну, я би на сьогодні так не ставила. Тому що жінки, як і чоловіки, вони обирають свою професію, роблять свій вибір самостійно, свідомо на те, яке в них є уподобання. І на сьогодні хочу сказати, що в Україні вже зроблений ряд кроків, які говорять про те, що жінка і на воєнній службі, і в національній поліції досягають великого рівня. Тому не можна так говорити. Тут потрібний розумний підхід. Не говорити про якісь такі надумані традиції нашого суспільства. Я тоді повертаю всіх ще до
давніх-давніх часів, де однією навіть з тих людей, які були в першоджерелах, це княгиня Ольга, правда? Так, безумовно. Яка відіграла також велику роль в історії нашої України. От. Тому, в принципі, потрібна просто розумна співпраця і спільне бачення вирішення питання. А от на вашу думку, коли ми говоримо про зміни до законодавства України, до виборчого законодавства України, от не так давно вони були внесені, про от необхідність дотримання гендерної політики щодо виборчих списків, там, де якийсь певний відсоток, так, повинен бути жінок у виборчих списках. От на вашу думку, воно якось позитивно впливає, чи там чоловіки-політики, скажімо так, кого захотіли, того і включили туди? Ну, звичайно, що на сьогодні ми маємо говорити про те, що оця гендерна квота повинна бути збережена. Тому що ще до кінця ми не маємо тої політичної свідомості, от, і такого досвіду рівного права жінки і чоловіка в нашому парламентаризмі. І квота повинна діяти. Квота, насправді, яка була прийнята Верховною Радою України у 2015 році, вона дала можливість якраз 30% жінок зайти в парламенти регіонально, різного рівня. І це, я думаю, на краще. Але далі продовжуються зміни до виборчого законодавства, на що ми мали саме звернення у 2018 році, наша депутатська група до Верховної Ради України, і це звернення було підтримано депутатами Хмельницької обласної ради, щодо того, щоб, якщо брати п'ятірку, то щоб вона не мала такого представництва нерівного, а не більше 3 осіб однієї статі. Ми не говоримо про те, що жінок чи чоловіків, ми говоримо про рівне співвідношення чоловіків і жінок. Ага, тобто першу п'ятірку в виборчих списках. Люба п'ятірка, вона повинна містити не більше 3 осіб однієї статі. Люба п'ятірка. Чи це перша, чи це п'ята, чи це десята. Угу. Якщо брати по п'ятірках розбити. А от наскільки охоче чоловіки так сприймають такі зміни до законодавства? Є, можливо, скептики? Ви знаєте, напевне, вони зі мною не дискутували з цього приводу. Тому що всі депутати обласної ради, з ким я спілкувалася, вони адекватно сприймають ці зміни і підтримують, тому що вони розуміють, що якщо на законодавчому рівні це не затвердити, а жінки стануть в перспективі більш успішнішими, то невідомо, якої статі може бути більше. І чиї права ми в даному випадку відстоюємо. Ага, тобто, що чоловіки ще й можуть потрапити, скажімо так, під своєрідну дискримінацію. Так, да? Так, тому ми відстоюємо рівні права. Якщо говорити про законодавство України в цьому плані, то воно у нас достатньо хороше. Саме велика проблема в його виконанні. Стаття 24 Конституції України нам говорить про рівні можливості чоловіків та жінок. Але от ми бачимо, що ми повинні вводити певні гендерні квоти, тому що немає виконання цієї статті, коли це стосується виборчого законодавства. Також 2005-2006 роки були досить активними в цьому плані, прийнятий закон України про рівні можливості прав чоловіків та жінок. Але чи вони достатньо виконуються? Ну, напевне, що ні, тому що велику кількість керівних посад, які саме беруть участь в прийнятті того чи іншого рівня, вона собі мають чоловіки. От, тому є такі нюанси. Також хотіла би сказати, що, як ви знаєте, є урядова уповноважена з гендерної політики. От, і на сьогодні відстоюється те, щоб була прийнята постанова Кабінету міністрів про те, що всі нормативно-правові акти повинні проходити гендерну правову експертизу. Цей закон прийнятий ще 13 років назад. І ця гендерна правова експертиза внесена в цей закон. Але тим не менш вона досі не діє, так? Так. А от чому? Ну, немає політичної волі чи що? Ви знаєте, напевне, у нас з вами, як і в будь-якому прийнятті рішення, дуже велику роль грає не сам нормативно-правовий акт, а підвідомчі акти. От я зараз згадала, що має бути ще наступна постанова Кабінету міністрів, яка би регламентувала саме проведення цієї гендерно-правової експертизи. Розумієте? Тому ми маємо ці підвідомчі акти, які і
дають можливість виконавцям не виконувати той чи інший закон. Ага, зрозуміло. А от є якась, чи є гендерна дискримінація сьогодні у владних колах Хмельниччини? Спостерігається така тенденція? Чи все ж таки в нас от все для всіх абсолютно рівні можливості, рівні права? Ну, навіть якщо би була я скептиком, є поняття об'єктивізму. І воно на сьогодні говорить нам про те, що на Хмельниччині, якщо брати про говорити про Хмельницьку обласну раду або Хмельницьку обласну державну адміністрацію, так проаналізувавши, то жінки у нас сьогодні займають достатньо високі посади і беруть участь в прийнятті рішень. Звичайно, ми маємо дещо погіршення ситуації в об'єднаних територіальних громадах. Чому? В зв'язку з децентралізацією у нас велика кількість коштів залишається на місцях. І тут, якщо говорити про депутаток, то вони є в сільських, селищних радах. Якщо говорити про голів об'єднаних територіальних громад, то тут ми маємо певну диспропорцію. Напевно, ще наші жінки підсвідомо готові віддавати ці посади, обіймати чоловіка. Тобто жінки, вони не готові ставати на посади голів об'єднаних територіальних громад? Чи, можливо, за них люди не готові голосувати? Ви знаєте, напевне, вони підсвідомо бояться того, що люди за них можуть не проголосувати. Все ж таки бояться критики тієї від так, суспільства. Так, певно, напевно, що так. Пані Лілія, а от якими все ж таки рисами характеру повинна володіти жінка для того, аби досягти успіху, ну, от у політиці, до прикладу? Це має бути своє бачення. Воно повинно бути об'єктивне. Воно не повинно ніколи базуватися на якихось таких неправдивих речах. Це має бути чітка позиція, непохитність в прийнятті тих чи інших рішень. Своєрідна безкомпромісність? Ви знаєте, я постійно за компроміс, але з чіткою позицією. Мені, наприклад, подобається, коли я вступаю в дискусію, живу активну дискусію з професіоналом. Но я не розумію інколи тих політиків чи регіонального рівня, чи посадовців, які не можуть мені обґрунтувати, а просто говорять «ні, бо ні». Тобто, а хто все ж таки легше йде на компроміс? Жінки чи чоловіки? Чи все залежить від кожної людини особисто? Це є кожна людина є особистість. І я не можу сказати, що чи чоловіки, чи жінки, наприклад, там складніше приймають рішення. Якщо це розумне, аргументоване, доведене рішення, то вони приймають однаково. Хто більш якісний політик, на вашу думку, жінка чи чоловік? Порушу свої принципи, якщо назву когось. Чому? Тому що ми на сьогодні маємо невелику кількість жінок в політиці. Мені би хотілося, щоб їх було більше. Чим буде їх більше, тим буде більш якісніше оте представництво жіноцтва. Ви знаєте, адже навіть те ж саме квотування, яке ми маємо на сьогодні 30%, і за яке в подальшому ми все-таки будемо відстоювати зміни до виборчого законодавства, це не означає, що автоматично попадає професіонал. В цьому плані нам потрібно ще з вами дуже багато працювати. А от які сьогодні можливості мають жінки на Хмельниччині для власного розвитку? Ну от, власне, навіть спираючись на той досвід роботи депутатської групи «Рівні можливості». Я думаю, що як потенціал наших жінок на Хмельниччині великий, так і можливості їх реалізації. На сьогодні є достатньо громадських організацій. І також тих урядових організацій, які працюють на теренах Хмельниччини, що дає можливість брати участь в різних проєктах, на різних платформах, бізнес-проєктах, де йде залучення коштів, а не тільки такий, знаєте, якби методологічний підхід до того. Тому потенціал є і є можливість щодо реалізації.
Ну, потрібно бажання. От мені здається, на сьогодні нам дуже важливо проводити належну інформаційну таку політику щодо роз'яснень того, щоб жінки йшли, зверталися і активно просували себе як бізнес-структури. Пані Лілі, і от, власне, на завершення нашої розмови, так, депутатська група «Рівні можливості», от над чим працюватимете у 2019 році? Можливо, є якийсь намічений план вже? Ми будемо продовжувати працювати над тим, щоб посилити роль жіноцтва, над тим, щоб ні в якому разі не опускалися руки в жінок, які є вдовами учасників проведення антитерористичної операції, допомагати їм, також допомагати учасникам та тим людям, які брали участь в проведенні антитерористичної операції на сході нашої країни, як в правовому полі, так і з різних соціально-економічних питань. Також ми за те, щоб були однаково збережені всі сімейні цінності та традиції в нашій країні. Сімейні цінності – це що ви маєте на увазі? На сьогодні ми готуємо звернення до Верховної Ради України щодо посилення інституції сім'ї, запобігання насиллю в сім'ї, виконання закону України про насилля. От, і щоб кожна українська сім'я була щаслива. Безумовно, це, напевно, тільки от підтримка такої традиційної української родини. Так, з таким, знаєте, що при тому всьому, що жінка повинна бути активна в громадському житті, вона також повинна бути і берегинею. Пані Лілі, я вам дуже дякую за розмову. Шановні глядачі, нагадаю, гостею студії програми «Момент істини» була Лілія Брухнова, депутатка Хмельницької обласної ради, голова депутатської групи «Рівні можливості». На цьому все. Побачимося. На все добре.